Пожежі – небезпечне явище, яке в залежності від сезону провокують різні фактори. Статистика пожеж у Хустському районі протягом першого півріччя 2024 року зросла на 11% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року, каже Руслан Світлик. На протязі 2024 року, тобто за перше його півріччя, сталося 108 пожеж. На них загинуло троє осіб і двоє було травмовано. Якщо взяти аналогічну статистику за перше півріччя 2023 року, то в тому році було 97 пожеж, було двоє загиблих і травмованих взагалі не було. Тобто на 11% все-таки пожежі збільшилися. Найчастіша причина загорянь – необережне поводження з вогнем у побуті, наголошують фахівці. Інша вагома причина – це несправність електрообладнання, електроустановок. Чи то вдома, чи то на якихось підприємствах, тому що бувають різні випадки. І ще одне із таких причин – це несправність пічного опалення, це особливо стосується зимового періоду. Тоді так само маємо дуже велику кількість викликів на займання печей, займання саморобних якихось обігрівальних пристроїв, чи то електричних, чи то на твердому паливі. Рятувальники закликають не нехтувати правилами пожежної безпеки. По-перше, кожна людина сама повинна розуміти, що вогонь – це і друг, і ворог. Тому що контрольоване горіння, коли людина розкладує багаття для того, щоб приготувати собі їсти – це одне. А коли облаштовують печі і не мають відповідного якогось оснащення, щоб їх обслужити, тобто не дотримуються вимог з правил пожежної безпеки, тобто відкриті там дверці, не ставлять металічні якісь коврики, то відповідно стаються часті займання. З метою запобігання загорянь у краї представники ДСНС проводять просвітницьку роботу серед населення. Звичайно, проводимо і просвітницьку роботу з відпрацюванням різних населених пунктів Хустського району, територіальних громад. Інспектори постійно відвідують населені пункти, проводять вручення листівок, бесіду з місцевим населенням, бесіди з головами ТГ. Плюс ведуть бесіди постійно за заборону спалення сухостою, сухих трав, чагарників, тому що це передбачає адміністративне покарання. Інколи звичайна легковажність та необережність призводять до летальних наслідків. Тож будьте обережні, дотримуйтеся правил пожежної безпеки та бережіть себе і своє майно.